теплу сесійну залу та депутатські картки обранці Рівнеради сьогодні поміняли на доволі прохолодне повітря і граблі. Не на камеру жартують, що хоч щось корисне для міста вони таки зроблять. Явка депутатів на толовку виявилася далеко не повною. Загалом Рівнерада нараховує 54 обранці. Однак о 9-й годині ранку у сквері на мікрорайоні Ювілейний зібралося лише півтора десятка людей. Одні депутати прийшли особисто, інші замість себе прислали помічників. Трошки злякала нас погода, але я думаю, що ті депутати, які не змогли прийти сьогодні, прийдуть в інший сонячний день. Ми організуємо ще одну толоку для тих, хто не зміг прийняти участь. Свого роду приклад. Могли б депутати і не виходити по великому рахунку. Ніхто б цього, напевно, не звернув увагу. Ті, хто не проігнорував таку благу справу, кажуть, ця територія, де часто гуляють мами із маленькими дітками і де на землі валяються ось такі шприці, потребує ретельного прибирання. Взагалі паркова зона вона має бути чиста, і саме ця паркова зона раніше вона опікувалася підприємством ВВ. ЖЕКом ЖКП, але останнім часом це підприємство уходить з ринку надання комунальних послуг міста, і виходить, що ця територія, ще немає структури, яка би системно ним опікувалась. Крім особистого внеску у прибирання міста перед Великоднем, депутати власним прикладом хочуть закликати рівнян не ігнорувати толоки, які влаштовують в обласному центрі. Треба пропагувати цю культуру толоки, і якщо посадовці і люди дійсно відомі, впливові, будуть виходити брати лопати, граблі і прибирати території. Це буде яскравим прикладом для того, як потрібно дбати про своє місто. Зима була дуже складна, дуже багато сміття, дуже багато насипано піску, дуже багато віток, дерева відвалили, такі голені віти. Тому рахую, що це нормально, коли вийдуть рівняни і допоможуть прибрати місто. У сквері на Ювілейному міські обранці попрацювали близько 3 годин. Вони пообіцяли ще раз вийти на прибирання міста. Щоправда, це вже будуть окремі партійні толоки. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».